У Дніпропетровській облраді відбулася 24-та сесія. На порядку денному за два десятки питань. Серед першочергових – відновлення водопостачання Павлограда, Синельникового, Тернівки та Першотравенська. Водоканали цих міст завинили постачальнику води «Дніпро-Західний Донбас». Компанія, у свою чергу, не змогла вчасно розрахуватися з електропостачальником, і той її знеструмив. Депутати надали фінансову допомогу водоканалу Синельникового на погашення боргів. Інші планують розрахуватися самотужки. У нас залишаються проблемні питання, тому що місто Павлоград не платить гроші, і цих грошей, які платять Синельникова, Чернівка і Першотравенськ, поки що не є достатньо для того, щоб відновити місто водопостачання. У нас триває постійний зв'язок з мерами зазначених міст. Сподіваюся, що найближчим часом, можливо сьогодні, можливо завтра, ми досягнемо згоди з керівництвом компанії ДТЕК щодо відновлення водопостачання. Принаймні в окремі міста. 20 мільйонів гривень депутати скерували на реконструкцію обласного перинатального центру на Космічній. Її планують завершити до кінця року. 1 мільйон виділили на меддопомогу людям із серцево-судинними хворобами. Підтримали програму гіпертонії. Ми сьогодні маємо перший мільйон гривень, який піде на боротьбу з цією хворобою. Ми дуже раді, що гроші, які спрямовує сьогодні обласна рада, попадають для людей, для простих людей. Ухвалили депутати і нову стратегію розвитку регіону до 2027 року. Її головні напрямки – розвиток інфраструктури, залучення інвестицій та захист екології. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».